Доброго вечора, ми з України. Бідним людям потрібна сміливість. Чи то, як кажуть, кураж. Інакше вони загинуть. Та вже, мабуть, для того, щоб вранці вставати, їм потрібна сміливість. Або для того, щоб поле зорати. Та ще під час війни. Або приводити дітей у світ. От хіба це не сміливість? Адже, що тих дітей чекає? Їм доводиться бути катами одне одне, мордувати одне одне. Тоді, коли їм хочеться дивитися в очі. А на це потрібен кураж. І те, що вони терплять папу римського чи імператора, це вже доводить, що в них неймовірна сміливість. Бо за цих пап і імператорів вони голову свої кладуть.